Світова спільнота різко засудила насильство у Єгипті. З критикою тимчасового єгипетського уряду виступили Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, Австрія та ще низка країн Євросоюзу. Кількість жертв розгону таборів протестувальників у Каїрі тільки за офіційними даними сягнула 420 людей. Ще не менше, ніж 2000 отримали поранення. Міністерство внутрішніх справ повідомляє про загибель принаймні 40 поліцейських у сутичках із демонстрантами. На знак протесту у відставку пішов віце-президент Єгипту та колишній голова МАГАТЕ Мохамед Ель-Барадеї. У США заявили, що скасують спільні навчання з єгипетською армією, які мали розпочатися незабаром. Від учора у Єгипті діє надзвичайний стан і комендантська година. Громадянам заборонили виходити на вулицю у вечірній і нічний час з 19 до 6 ранку. МЗС України закликало українців утриматись від поїздок у Єгипет, а якщо вони вже там відпочивають, то не виходити за межі готелів.